звідси до позиції росіян близько 250 метрів. А наші хлопці навіть інколи чують їхні голоси. Майже всі бійці тут не мають військового досвіду. Богдан ще рік тому був сільським головою. Втім, каже, не міг лишатися в теплому кабінеті, коли на Україну посунула рашистська орда. Такі завдання, як керувати селом, можуть робити і люди, які не можуть воювати, фізично не можуть. Напали на твою батьківщину, треба її боронити тут. Вибору небагато залишає нам ворог. Вдома на Богдана чекають дружина і діти. Саме вони дають сили не падати духом, зізнається військовий. Ну, бо якщо я буду з сім'єю, то я буду чекати, коли вони прийдуть, і тоді я не зможу зупинити їх вже в себе вдома. Їх треба зупинити тут, на кордон, відігнати. Наша задача зараз їх просто вигнати за свій кордон, вернутися на кордони 91-го року. Недооцінювати ворога не можна, наголошують наші захисники. Тому намагаються вивчити навіть певні звички противника. Вони теж не дураки, вони по дню не будуть там різко і багато лазати, не будуть палитися. Працюємо вночі, коли вони думають, що під покровом ночі їм легше перемінчуватися. То карабін 308 калібр, арка ще так називаємо, з нічним прицілом, щоб вночі добре бачити ворога. Ну, я був вдома, купив собі її. Та й приїхав фотографувати. Холод на позиціях іноді пронизує до кісток, діляться хлопці. Втім, наголошують, краще стерпіти мороз на вільній українській землі, ніж відступити і пустити сюди окупанта. Мати, знайомі, каже, як вас там холодно? Каже, це хоч і радянська приказка, але вона мені так подобається. В армії нема холодно, в армії є свіжо, очень свіжо, і задолбала ета свіжа. З вірою у перемогу Ніна Коломієць, Світлана Сапожинська, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».